А скажіть, ось ви говоримо про сильні підготовлені підрозділи русні, так? А хто найбільш жорстокий? Я так розумію, що це не про підготовку, це про якусь діч, так? Я скажу за підрозділи, з якими я так, так само, з якими ви, якими ви мали досить. Перший це був 9-й полк ДНР. От, їх стерли, їх русаки стерли до процентів 80-90. Тобто їх кидали яким м'ясом? Таким чином? Вони, ні, дивіться, вони, в общем, давайте так розкажу. Був 9-й полк ДНР, потім був, був Тихоокеанська морська піхота, бригада, і були кадирівці в мене. Угу. Самий сильний з них – 9-й полк ДНР. Тому що він 8 років, як і ми, на той момент… Тренували, мали, вони мали досить бойових дій, так? Оце окопна війна, те, що так, ви казали, так? Так, угу. Так. А всі ці, вони – ні. А саме легкі, з якими я готов воювати постійно, це кадирівці. Вони взагалі... Відібрав телефон, і він плаче, так? Так в нас не було, але вони там спочатку попиталися на какой-то, там, як це сказати, на жаргоні блатної казі заскочити, ми їх розбили і все, вони потім взагалі не штурмували. Ну, чисто арт, підготовка, танки виїжджали і так далі. От, а, ну, то вони сипляться дуже швидко, так? Дуже сильно. В них є такий момент, коли вони, ну, це, я думаю, що це з релігією зв'язано, що вони обов'язково забирають мертвих з поля бою своїх. І я це зрозумів після там, першого штурму їхнього. Вони почали, ми їх там, наступного разу підпустили поближче, розбили їх, у них були 200 ранені, вони почали евакуацію, а це таке, ну, в общем, галявина така відкрита. Начали кидати дими. У мене було під командуванням СПГ АГС, станковий протитанковий гранатомет та автоматичний гранатомет з танкою, ну, в общем, різні роди, міномет 83. І я туди насипав, в общем, часов 5 у них евакуація проходила. Їх дуже багато загинуло тоді. Але вони все одно не відступали, тягнули. Ну, нам це на руку було взагалі. От, потім... Потім от, морська піхота теж була доволі таки сильна, но от 9-й полк, ну, русаки їх спеціально стерли. Тобто, коли підрозділ теряє 40%. Стерли – це що значить? Що вони їх стерли – це вони закінчилися. Тобто, вони їх ставили в складні локації, так? Так, тобто... так. Вони йшли першими. А, тобто русаки, по суті, були заград... Вони виявляли позиції, так. Вони першими йшли. О 9-й полк. А ще... потім у них вже замість оцих донецьків, у них вони почали використовувати вагнерів, так? Я так розумію. Ну, вагнерів тут в Маріуполі не було. Ну, взагалі. Це зараз те, що ми можемо спостерігати в Бахмуті, так? Та оці м'ясні вали з вагнерів та з зеків, так? Так. Оце так. Ось. Ну, да, вони... Вони не змінили техніку, вони просто бою, вони змінили просто... Ні, це взагалі м'ясні. Ті хоч знають тактику движення, вони там не під наркотиками а і ці, так далі. А ці... А ці, ну, слухайте, ну, неможливо йти групами за групою по одної теж доріжки, коли ти знаєш, що вмирати, 5 так? груп перед тобою не прийшло, не, ну, неможливо туди йти, ну, це бред. Вони йдуть. Вони йдуть, там просто навалюються горами трупів, і вони йдуть, лізуть через ці трупи. Як вони їх змушують це робити? Просто... Я наркотики, я впевнений, що наркотики. Це тільки наркотики? Звісно, відключається. Ну, я розмовляв з хлопцями, які в допитах участвували по вагнерім. Вони кажуть, їм дають воду, от кажуть, напитись води, тому що води там не буде. І вони от багато води п'ють, якоїсь, котру їм дають. І з якимись домишками, ви думаєте, психотропів чи щось? Я думаю, це наші спецслужби, котрі там відбирають якісь аналізи у них і так далі. Вони кажуть, є поповна інформація. Ну, я впевнений на цьому, ну, на 90%, що вони під наркотою. Це неможливо по-другому йти. Ну, це не смілость, ви ж розумієте, це самогубство. Ну, тобто ти йдеш так. На самому, це не, ну, не сміливість, взагалі не сміливість. Ну, сміливість, ти рахуєш, що ти можеш це зробити, буде тяжко, але це ти тобто зможеш ти зробити. Тобто ти маєш шанси на вижити і перемогти, ну, так? Ну, невеликі можуть, але вижити. А тут їх немає. Ну, практично немає. Ну, тобто виживаємось 10% зі 100 – це не виживаємость. Це повний крах підрозділу, повний крах групи і так далі. А вам здається, що вони таким чином, то хтось сказав таку думку, що те, що вони так знищують оцих ЗК, так? Це по суті чистка їх. Так. Так? Ну, взагалі в них просто, що ЗК, як що не ЗК, звучить, вони, сильно, вони сильно не відрізняються умовно, що заключені, що або звичайні громадяни. От, слухайте,
закінчаться вагнери, підуть там наступні, хтось там заводчання, там ще якийсь, який завод закриється, наприклад. Просто як нагребуть. І так далі, да. Ну, слухайте, це я ситуація, котру, ну, у них було шансів, ну, да не один шанс. Вони раби, вони привикли, ми інші взагалі, ми, ну, взагалі у нас менталітет різний, у нас все різне. Вони, давайте історію просто подивимося, вони кріпосні всю, все життя. Україна завжди боролася за свою незалежність і боролася з сусідами. І більше всього у нас війн з Росією, з Москвою. Ні, верніть увагу, у них оця історична тема «Цар хороший, боярі плохі». От у них віра в цього царя-батюшку, так званого, який в них напівсвятий, та, бачите, у нас насправді... Володимир Ясносолнечко, ага. Як мене звати. Да. От, засвітився на весь світ. От, бачите, і якщо порівнювати Україну за часи Козаччини, коли атаман – це вибірна посада, це почесно, але так. Ти маєш цієї честі досягти поваги, честі досягти в бою. Тобто, насправді, дійсно, у нас різне сприйняття командира, начальника, так? Тобто, людину, яку ми обираємо, і це ж людину ми ж самі знімаємо. Слухайте, в мене боєць ніколи не піде у бій, неукомплектований, там, без бронежилета, і це взагалі не, ну, розсматрюється, без каски, без аптечки. Ви подивіться на них. Ну, аптечка. Що таке аптечка? Да вони відкроють аптечку. Ага, кстати, за аптечки, ви знаєте, ми заїхали на Оленівку, у нас були турнікети. Ну, кетовські комбати, так, турнікет. І, ну, хлопці там хтось взяв на всякий випадок. І охоронець такий бере. Ви що не... Зараз російсько скажу. Ви що, не знали? Рації не можна. От цей пімтик подивився, як антенна. Рід, що? Рід, рації не можна. Ну, так ця людина там просто не бачила турнікет, да, в житті. Це да. Кошмар. Вони не бачили. Ну, вони, ну, пам'ятаєте, вірусне відео, коли там прапорщик жіночка розказує, що беріть тампони. І засовуєте, ну, ну, рівень другої армії світу. З кінця. Тут уже з кінця. А ви знаєте, у нас, до речі, я нещодавно був ефір з військовим, це кулеметник, який був поранений під Бахмутом, і він, до речі, розповідав, це Даниїл Гончаренко, він розповідав, що коли він стояв на позиціях, якраз тут на них йшли вагнери, він поспитав про амуніцію. Тобто він війшли військові, ну, я не знаю, це військові чи ні, як їх називати, тобто це підрозділ вагнерів, в блакитному пуховичку. Та слухайте, мені хлопці, друзі, розказували, що йшли в зрізинових шльопках. Ну, в резинових шльопках, в синіх теж іде, такий повний рост і так далі. Ну, це ж неадекватна історія. А скажіть мені, будь ласка, пане Анатолію, вас називають командиром, солдатом, які командував полковниками. Чому так? Так, ну, в мене було сводний підрозділ, і там були тривожники, НГУшники, ЗСУшники. От з НГУ в мене були підполковники, там чуть неправильно, да. От два підполковника. Майор. У вашому підпорядкуванні, так, вони були? Так, так. Я от фото, можна показати фото одного так, з них. Зараз наш колега покаже, так? От. Це Ігор Кулаєнко, він героїчно загинув. Загинув своїм життям, спас групу. От вони попали в засідку. От, він підполковник НГУ, хоча 357 частини. Він взагалі тиловий, він охорона праці життя, ну, що-то ще таке. От. І він пішов, він добре розумівся зі снайперською гвинтівкою, ми йому одразу її знайшли. От. Він три поранення до цього в нього було. Танк в нього вистрілив, винтовку ствола, навіть винтовку ствола погнуло, він цілий залишився. Потім ще одне поранення, потім третє. Ми разом були теж по нам там. Після цього я сказав: Ігор, я тебе поряд держати не буду. Ти все, весь метал собираєш просто, який це. Магніт. От, да. Я його відправляю на івак, він каже, не надо, не надо. Я його відправляю, його прокапують, він ночі приходить на позицію пішком. Да. Коли його взяли, вони попали в засідку, він спас групу, сам попав в полон. Був перехват. В общем, вони пользувалися буафенгами, русаки, які ми слухали спокійно навіть тим, що у нас там було. І вони його питали, узнавали пароль на рацію. Він встиг виключити рацію, а він не говорив. Потім вони запитували в нього, де позиції на Азовсталі, командний пункт. Він все знав, нічого їм не сказав. І останнє – це
В общем, його вбили, я був на похоронах, його тіло доставили. Судмедекспертиза каже, що кінцівки всі поломані. От, і застрелений два дуже близьких вистрілів по області груди. А так от вони поводяться з полоненими. Вони лютували настільки, що він не казав. Так. Женевська конвенція з моменту того, як людина попадає у власть іншого, він знаходиться в полоні. До нього повинні примінятися усі заходи, які прописані в Женевській конвенції.